Деталі для майбутньої системи газоочистки виробництва компанії Prime Metals Technologies до комбінату Азовсталь групи Метінвест доставили морем з Китаю. Це найбільші елементи конструкції, яку почнуть збирати вже у вересні. Одну частину відгрузили вже на території ЦПМШ, вторую відгружаємо на конвертерний кран. 160 тонн будут разгружаться, огораживаться территория, выводить людей лишних, чтобы никого не оставалось здесь. И будет подрядная организация, предназначена для разгрузки, будет выгружать в боксы. На сьогодні підприємство отримало близько 70% обладнання. Тим часом підрядник продовжує підготовчі роботи. За словами металургів, нині аналогів такої системи очистки в Україні немає. Ми реконструюємо мокрі газоочистки на газоочистки сухого типу. Даний проект нам дозволить знизити виброси газу з учетом виконання українських норм і перспективних європейських. Нове оснащення для комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест» постачають австрійські партнери, які спеціалізуються на технології газоочистки. Монтажні роботи у конвертерному цеху металурги планують розпочати у вересні та завершити наступного року. Дане обладнання буде виконувати функцію охолодження відходящих конвертерних газів від конвертерів. Ці елементи будуть встановлюватися внутрі конвертерного цеху. Повністю реконструкція буде завершена в 2022 році. Спочатку ми в першому кварталі встановлюємо перший конвертер на реконструкцію, а потім, після запуску першого конвертера, встановлюємо другий. Група «Метінвест» покроково виконує взяті на себе зобов'язання з модернізації. Інвестиції компанії в екологічні проєкти на комбінатах «Азовсталь» та імені Ілліча склали майже 9 мільярдів гривень за 5 років. Максим Чумак, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».